Доброго дня, дорогі друзі! Хочемо запропонувати вашій увазі одну з наших робіт в місті Буча. Це навіс для стоянки одного автомобіля біля приватного будинку. Як бачите, три бокові стійки забетоновані по краю бруківки. Для стійок ми використали трубу товщиною 80 на 80 мм. З протилежної сторони ми встановили лише дві стійки. Це зумовлено тим, що навіс прямокутної форми, а сам майданчик – ні. Навіс виготовлено під розміри майданчика шириною 4 метра і в довжину 5,5 метрів для комфортного паркування однієї автівки. На стійки ми змонтували міцну бокову ферму, що розподіляє навантаження від покрівлі. З протилежної сторони така ферма не потрібна. Покрівля навісу – це основні направляючі із товстої труби 100 на 50 мм з поперечинами, на які закріплений покрівельний профільований лист металу. Каркас пофарбовано професійною фінською фарбою «Технос» в колір графіт. Такого ж кольору підібрано профлист. Додатково ми встановили невеличкий побутовий блок, в який можна складати все потрібне в господарстві. Блок обшити профлистом під огорожу. Також встановлений водовідвід. Навіс має прості форми, відповідає стилю будинку та повністю задовільняє побажання та потреби замовників. Дякуємо за перегляд та очікуємо ваших замовлень.